Сьогодні у Хмельницькому взяли шлюб 17 пар, три з яких за проєктом «Шлюб за добу». Одружитися нині ще можна до опівночі, бо триває акція «Кохання поза часом». Які шанси у шлюба за добу стати коханням поза часом? Про це говоримо у темі дня. Вітаю! Спершу сюжет. Світлана Поробок побувала у Раці. Дивимося. Прошу вас, Владимир, ви перше одягайте ручку до руку вашій коханій Христині. Вадим і Христина обрали для одруження день закоханих, як тільки вирішили побратися. Заяву подавали на початку січня. Вашого коханого Вадима. Ну, зараз я прошу вас підійти до того, в присутності ваших друзів, ваших рідних, близьких. Так, спеціально вибирали дату, щоб спеціально 14-го розписатися. День закоханих, ми закохані, щоб було символічно. Начальник Хмельницького міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану Марина Зубова в 9-й годині проводить третю шлюбну церемонію. Їх сьогодні буде 17. Сьогодні у день закоханих у Хмельницькому вирішили одружитися 17 пар. А послугою «Шлюб за добу» скористалися 3 пари. По-перше, у нас пари почали подавати заяви ще в грудні місяці. Саме перша пара подала заяву 6 грудня, тобто вони вже, звичайно, розраховували саме на цей день. 16-годинний робочий день у Хмельницькому Драці раз у рік. Акція «Кохання поза часом» у Хмельницькому проводиться вдруге. Акція має два направлення. Перше – це одруження цього дня, а друге – це подача заявки про одруження цього дня. Тобто можна подати заявку, прийти лише з паспортом двом закоханій парі, в 11 годин вечора і подати заявку про одруження будь-якого дня протягом року, після місяця, пройде місяць після цього. Рекордна кількість пар у День Святого Валентина у Хмельницькому брала шлюб у 2008 році, каже Марина Зубова. Тоді День закоханих випав на вихідний і за день одружилося 38 пар. У прямому ефірі працюють Алла Самойленко і Ольга Рибак. А у нашій студії Марина Зубова, начальник Хмельницького відділу, міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Вітаю. Та Євген Потавчук, завідувач кафедри психології та педагогіки Хмельницького національного університету, доктор психологічних наук, професор. Вітаю вас. Добрий вечір. Пані Марино, ви щойно з РАЦУ, я знаю. Крім того, що ми побачили у сюжеті, що ще відбувалося у вас цього дня? Ну, я хочу додати, що за цей період часу, який відбувся, ми розписали ще 2 пари, тому в нас, відповідно, 19 пар сьогодні зареєстрували свій шлюб безпосередньо у нас відділу. Ми провели чудовий обряд заручини, анонсували, що це можливо зробити у нас в Драці, за участю фольклорного гурту «Берегиня», тобто це відбувалося в українських традиціях. Ми провели чудову реєстрацію і приємним сюрпризом, подарунком від керівництва юстиції області був і Віденський вальс, молода пара танцювала, і різного роду подарунки. Ну і, звичайно, сама атмосфера відділу була неперевершена. Ви бачили, що чудово була прикрашена і сама зала, і фотозона облаштована. Наші працівники, наша команда постаралися, що своїми творили руками. Також для молодят було всім приємним сюрпризом те, що свідоцтво їм вручалися ось таких валентинках на згадку. Тут якраз зараз ви знаєте, що відповідно до законодавства вручаються 2 свідоцтва, і нареченому, і нареченій. Тому якраз вони тут чудово помістилися і набрали їх з собою. Ну і, звичайно, давалися отакі смаколики тематичні. Ну, тобто була гарна, чарівна атмосфера, був приємний настрій. І я сподіваюся, ми будемо продовжувати роботу до 24 години, тому молодята може ще приходити і подавати заяву. Ви після ефіру ще повернетеся. Звичайно. Скільки заяв на одруження сьогодні подано? Сьогодні ми прийняли порядка 8 заяв, і я уходила з роботи, бачила, що ще 2 пари молодят прийшли подавати заяву. Тобто діє акція, звичайно, кохання поза часом. Серед одружитися є охочі одружитися за добу?
Звичайно, от сьогодні ми ті дві пари розписали. Шлюб за добу є само собою проєктом Міністерства юстиції, локацію на школі мистецтв, там було три пари. Тобто вони безпосередньо за пару днів подали заяву і без ніяких довідок додаткових, просто їх бажання, вони прийшли і там розписалися. Якщо розписуватись у нас в відділі, треба предоставити поважну причину, яка підтверджена документально. Ну, ми про це поговоримо трошки. Пане Євгене, одні пари, от ми бачили сюжет, одні пари планують заздалегідь, так до цього ставляться відповідально, інші дуже швидко приймають рішення, от одружитися, добрий є проєкт «Шлюб за добу». Скажіть, будь ласка, з психологічної точки зору, чим вони керуються, одні і інші? Потрібно сказати, що від того, наскільки, в який день подають, за який термін часу, мабуть, важко спрогнозувати гармонію сімейно-шлюбних стосунків і успішність цього союзу. Швидше всього, тут потрібно вести мову про те, яка тривалість була до шлюбного періоду. Психологи звертають особливу увагу на те, яким чином шлюбні партнери підібрали один одного, познайомилися, наскільки вони зрозуміли один одного. Зрозуміли, що серед багатьох претендентів на руку і серце це найкращий варіант. А з наукової точки зору тут мова йде про те, що важливо відчути і зрозуміти, наскільки з цим партнером існує міжсобистісна сумісність. Наскільки люди розуміють, партнери розуміють такі речі, як шлюбний потенціал. Наскільки ця людина не тільки фізично приваблива, а ще й інші речі, такі як інтелектуальна, світоглядна привабливість, морально-психологічна привабливість і інші речі, які з цим пов'язані. Тому відповідати на ваше питання дещо важко. Очевидно, існує низка суб'єктивних, об'єктивних причин, які підштовхують до того, щоб швидко зареєстрували шлюб. Конкретизую, що треба їм зробити для того, щоб прийти і це не виявилось чимось таким легковажним? От це питання надзвичайно серйозне, і психологи переймаються тим, що нам потрібно зрозуміти дві важливі речі. Перше, будь-яка людина стоїть в своєму житті перед двома виборами. Перший вибір пов'язаний з вибором майбутньої професії. І тут це не тема сьогоднішньої розмови. Так. А інший вибір – це стосується вибору шлюбного партнера та організації сімейно-шлюбного життя. І ось виникає цілком закономірне питання. Якщо до вибору шлюбної, точніше, до вибору своєї майбутньої професії молоду людину готують, то до вибору шлюбного партнера, до сімейно-шлюбного життя фактично ніхто системно, послідовно не готує. І це велика проблема, адже сімейне життя – це також мистецтво, це наука, яка вимагає великих знань, умінь і навичок від партнерів. Через те тут важливо звернути, наскільки молоді люди на етапі дошлюбному володіють тими знаннями, які стосуються пізнання характеру, темпераменту партнера, його системи цінності, тих речей. Хто може в цьому допомогти? Цьому можуть допомогти, перше, це батьківська сім'я, якщо вона є зразкова, вже мудрість, яку здобули і приклад, ці батьки. Напевно, якийсь. Да, і вони можуть бути прикладом для своїх дітей. На жаль, не завжди таке може бути. Через те багато молоді страждає, вони, можливо, за приклад, беруть своїх вже знайомих, когось в родині, хтось бабусі, дідусі беруть, хтось просто знайомих, але в більшості випадків цю вже інформацію беруть з якихось кінофільмів, так, з якихось книг, і через те це велика проблема. Але зараз існує вже багато напрацювань у психологів, які так здатні допомогти. І, до речі, я повинен сказати, що от в мене вже є такі випадки, коли звертаються батьки, щоб ми провели психологічну діагностику міжсобистісної сумісності цієї пари. Тобто слід звернутися до психолога, якщо немає відповідно якогось прикладу гарного, вдалого сімейного і щасливого сімейного життя. Пані Марино, відколи діє проєкт «Шлюб за добу»? Проєкт почав діяти 28.04.2017 року, і на сьогоднішній день зареєструвало порядка 800 пар.
Зараз уже навіть в січні місяць, за січень місяць у нас 37 пар розписалося, ну а там приблизно було 350 і 400 пар. Так, ця кількість як змінюється? Зростає? Ну, звичайно, якщо наближається якась гарна дата, будемо казати, там 08-08 або там 14 лютого, то тоді цей процес пожвавлюється. Молодята згадують, що непогано було б, напевне, що розписатися, щоб, як сьогодні один із наречених сказав, добре запам'ятати ту дату. Так. А наречена сказала, я ще буду очікувати два подарунка. Ну влітку, це... звичайно, більше пар. Так. Влітку, ну, більше. Це емоційний такий порив, якийсь красива дата, чи ще якесь, чи там 14 лютого. А чи були такі, які от піддалися цьому емоційному пориву, а потім передумали? Я говорю про тих шлюб за добу. Так, звичайно. Ну, на жаль, дійсно є такі, їх небагато, цих пар. Із загальної кількості їх було, ну, так я собі, десь до десятка пар всього-навсього. Але пару такі, що потім знову звернулися такі і зареєстрували свій шлюб, з'явилися. Але є такі, що дійсно не прийшли. Ну, я хочу сказати, що 30% там припадає на іноземних громадян. У них просто не завжди є в порядку документи, і тому, можливо, теж відкладається державна реєстрація. Тобто об'єктивні якісь причини, так, могли бути. Якщо вирішили, молода пара вирішила одружитись за добу, що треба їм робити, от послідовність їхніх дій? Їм треба в першу чергу обрати локації. У нас є локації Хмельницька міська рада, Хмельницька школа мистецтв, виставкова зала Хмельницької міської школи образотворчого мистецтва і музей фотомистецтва. Обрати, прийти, основна локація все-таки знаходиться на Гагаріна 3, школа мистецтв, подати заявку, скласти договір і практично наступного дня вже прийти на реєстрацію. Треба особисто приходити? Звичайно. А якщо приїхала пара, закохана з іншого регіону, з іншого міста до Хмельницького, вони можуть одружитися? Вони приїхали на два дні, звичайно, і вирішили одружитися. Тобто це... За шлюб за добу перепон немає ні до місця проживання, ні до релігійного вподобання, ні так далі. Ну, до нашого міста приїздять не тільки з інших регіонів України, а з інших країн. Серед укладених шлюбів за добу є іноземці, які одружилися. Документи ті самі потрібні чи якісь інакші? Там трошки інакші документи, тому що іноземець має надати, по-перше, переклад паспорта, тому що паспорт складений іноземною мовою. По-друге, він має обов'язково надати документ, який підтверджує легальність його перебування на території України. Це висновок Міграційної служби України. Ну, в принципі, це відбувається, ну, максимум це 5 днів. Все це разом. Все разом. Mm-hmm. Тобто, якщо громадяни України можуть за добу це все зробити, так, то іноземні громадяни... Ну, трошки довше триває цей час. Пане Євгене, тепер до вас питання. Ми, іноземці, чи є якісь психологічні особливості, якісь відносин у міжнаціональних шлюбах? Так, це залежить і не тільки від індивідуально-психологічних особливостей, але і від того, того середовища, де виховувалася людина. Ми повинні розуміти, що крім фізичної привабливості, надзвичайно серйозну роль у міжсобісній сумісності відіграє інтелектуально-світоглядна привабливість. А інтелектуально-світоглядна, вона відображає це систему цінностей. Ми розуміємо, що в тому середовищі, де виховувалися іноземці, можуть бути певним чином інші. Відрізнятися картини світу, так? Може відрізнятися. І я би радив би партнерам звертати на це увагу, оскільки це потім буде болюче відображатися на їхньому відчуття благополуччя, відчуття щастя, буде дискомфортні моменти. Да, ми знаємо, коли надзвичайно потужне кохання, і тоді багато на цьому етапі молоді готові прийняти і віру, і все, але потім з часу виникають певні проблеми. Як на мою думку, тут суттєву роль відіграє вік вступу у шлюб, тому що молода людина, вона не завжди може усвідомлювати, які можуть бути ризики в такому шлюбі. І чим раніше, наприклад, дівчина вийде заміж, то велика вірогідність, що вже, скажімо, там біля 30 років вона може
сильно страждати від цього, тому що ми розуміємо, що тоді вже людина має певний досвід, певні знання, і переоцінка йде багатьох речей, в тому числі і невдоволеність такими моментами. І крім того, ще важливу роль відіграє будь-який шлюб, він не позбавлений кризових етапів розвитку. І так називаємо сімейні кризи існують. І є навіть коли є одної національності. Так, є нормативні кризи, так називаємо. Так ось, через приблизно 3-5 років сімейного життя може наступити період емоційної байдужості між подружжями. І цей період романтизму зникає, і буденність сіра починає пригнічувати. І коли ще тут багато речей, які не зовсім є звичними, вони тим більше можуть посилюватися. І негативно впливати на психіку людини. Пані Марино, от вирішили одружитися, подали документи, проєкт «Шлюб за добу». Ви призначаєте час. В тому договорі написано, що от тоді-то. Це обов'язково от добу, чи там 5 діб, якщо з іноземцем? Чи це можна через 3 дні, через тиждень, через місяць? Ні, через місяць, він так і гарна назва така є, шлюб за добу, що це швидкий шлюб. Взагалі він на початку носив таку, як соціальний проєкт, і був розрахований на прикордонній області, щоб учасники АТО, мешканці анексованих територій могли швидко приїхати на територію України і отримати свідоцтво державного зразка, свідоцтво українське. Потім для іноземних громадян, будемо казати, вони, в принципі, самі молодята обирають дату, але це не має бути там бронювати, скажімо, зараз подати заяву, бронювати собі час на серпень місяць. Це має бути максимум 10 днів приблизно. Якщо вони прийдуть через 3 дні, 5 днів, то ви їм не відмовите, ви їх зареєструєте, їхній шлюб. Скільки одружилося пар в рамках проєкту, скажімо, за 2018 рік? Майже 400 пар. 400 в шлюбі за добу, да. З них, ще раз хочу казати, що на них 30% приблизно іноземні громадяни. 30%? Угу. Так багато. Угу. От на сайті міста Кам'янця-Подільського, міської ради міста Кам'янця-Подільського написано, що у Кам'янці-Подільському шлюб за добу оформили 301 пара, а місто у рази менше. Чому так? Ні, у нас протягом 2018 року 400 пар зареєстрували, у нас більше пар. Я розумію, але так Кам'янець набагато менший. В принципі, навіть не можу пояснити, в них так само діють ті локації. Зараз практично в кожній області є. До речі, про локації. От ви згадали про локації. Яка найпопулярніша локація у Хмельницькому? У нас школа мистецтв. У нас є декілька локацій, в Кам'янці їх одна. Школа мистецтв – саме популярна. У Кам'янці там 4 локації. Угу. Це галерея мистецтв, також з мистецтвом пов'язано. Угу. Міська ратуша, стара фортеця. Угу. Кам'янець-Подільський туристично-інформаційний центр. Можливо, з цим пов'язано, що там такий ореол? Звичайно, там дуже гарна місцевість, фортеці, дійсно, влітку розписатися, там гарні світлинки можна отримати. То, звичайно, те, що Кам'янець є нашою перлиною Поділля, історичною, спадщиною такою, то вони і користуються популярністю. Ми не рівнуємо, ні. Добре. Сьогодні ми говоримо про одруження, кохання. А чи були сьогодні розлучення? Розлучення призначається заздалегідь, за місяць тому. Відверто кажучи, таких призначених розлучень не було, але було дві пари, які оформляли колишні свої розірвані шлюби, не оформлені, скажімо, там, з 2009 року. Тобто офіційного призначення, так от як за місяць подається заява, на цей день не було призначено, ні. У тих пар, які одружились за добу, який відсоток розлучень? З цих пар, що я говорила, що 360 пар, там, скажімо, в 2017 і 400 пар в 2018, ми підводили статистику, розлучились по 8 пар в кожному із того року. Тобто, в принципі, відсоток, я вважаю, це зовсім малий. Скажіть, чи
може, от як зробити так, щоб і реалізувалося право молодих людей, молодої пари на оформлення офіційне своїх стосунків, і щоб це не було таке, можливо, якісь треба проводити психологічні консультації. Ну, пане Євгене, вірно зазначив, що дійсно держава турбується про професійну діяльність майбутнього. В нас раніше, в принципі, активно, досить активно діяла така так звана школа молодої сім'ї. І за участю лікарів, практичних психологів, наших спеціалістів, ми приблизно раз в тиждень, ну, в крайньому разі два рази на місяць, проводили заняття такої школи, тобто з молодятами, які подали заяви. Час міняється, на жаль. Зараз багато молодят подають заяви через і мережу інтернет. І ну, практично не можу сказати, що ми їх зовсім не бачимо. Не мають часу з'явитися, не мають аж такого бажання з'явитися. Але влітку, в принципі, у нас заняття ці працюють. І ми можемо вас запросити, пане Євгене, на одну із цих занять, щоб ви провели, в принципі, досить цікаву лекцію, тому що дійсно з вами цікаво спілкуватися. Я думаю, що молодята багато чого б могли б почерпнути саме з цих зустрічей. І задоволенням. Ну, пане Євгене, є певні напрацьовані якісь методики, практики? Так, потрібно сказати, що я недаремно видумував про готовність молоді до шлюбу. Вже останнім часом я досить активно цю таку лінію проводжу на рівні Міністерства освіти, Академії наук, і з колегами на конференціях, семінарах, будь-де, намагаюся цю проблему піднімати і шукати варіанти вирішення її. І завдяки колегам вже є багато різноманітних ідей, які ми хочемо і будемо втілювати в життя. Насамперед, потрібно сказати, що у нас при Хмельницькому національному університеті вже є зараз Академія сімейних стосунків, куди ми запрошуємо молодь, щоб вони могли здобути певні знання. Насамперед, це стосується когнітивного компоненту, коли дійсно будуть певні знання про те, навіщо, як підібрати шлюбного партнера, як правильно організувати сімейно-шлюбне життя. Тому що багато людей не знають про такі речі, що які функції виконує сім'я, які сімейні ролі існують в сім'ї, що таке дійсно шлюбний потенціал. І тим більше про ту міжсобісну сумісність багато людей не розуміє. Ступінь відповідальності соціальної. І це ще серйозне питання. Підготувати сім'янинина. Сім'янин, він повинен розуміти, що він бере на себе відповідальність за себе, за партнера і за майбутню дитину. А тепер виникає питання, хто готує молоду людину до ролі не тільки батька, щоб реалізувати репродуктивну функцію, а й до ролі вихователя, до того, хто має ростити, виховувати дитину, щоб ця дитина була самодостатньою особистістю, позбавлена комплексів дитячих різноманітних, і виховати ту людину, яка би потім стала би повноцінним громадянином нашої держави. І часто цю функцію виконують в сім'ях, де молоді люди не мають таких знань. Ви ж подивіться, що у вищих навчальних закладах навіть вчителів, педагогів навчають 4-5 років для того, щоб вони виконували таку функцію, навчали дітей. А батьки, які виконують це щоденно, і дитину немовляти вони мають супроводжувати, виховувати, і не тільки годувати. І багато батьків вони не мають бідні уяви про те, що потрібно робити, яка це роль не тільки батька, а й вихователя. Іноді запитуєш молодих людей, ви як зі своїми дітьми проводите час? А батько каже, в мене немає часу, я заробляю кошти. І він думає, що він виконуючи функцію годувальника, тим самим він вже свою функцію сім'янина виконує, не розуміючи, що важливо для дитини і взяти її за ручку прогулятися, і з нею поспілкуватися. І тут емоційні різноманітні моменти. І дати поради мудрі, бути попутним вітром для дитини. Про емоції. Я так підозрюю, що коли приймається рішення про одруження, а тим більше про одруження за добу, це якесь емоційне піднесення. Скільки воно може тривати до того, як протрезвіє? Свідомість. Я зрозумів ваше запитання. Так. Я думаю, що тут є кілька може бути об'єктивних причин і суб'єктивних. Це може бути як дань такої моди, так? І щось таке, якась романтизм, щоб був щось таке незвичне. Але іноді це робиться під впливом такого закоханості, бажання вразити партнера чи партнершу. І закоханість, вона, на відміну від кохання, це ситуативна річ. Там йде якесь певне таке звуження свідомості. Іноді люди кажуть, чи фахівці, що це хімія душ,
І відповідом цього не зовсім адекватно оцінюються свої вчинки, не прогнозуються можливі наслідки того, що робить людина. Скільки часу? Це у кожної людини дуже індивідуально, так? Це у кожної людини залежить від індивідуальної психологічної особливості кожної людини. І тим більше, коли ми чуємо, що має взяти. Що деякі пари навіть відмовляються, подають заяву, а потім відмовляються, ми ж розуміємо, що теж це не випадково, теж якісь певні на те причини. Тож, шановні гості, то чи має шанс шлюб за добу стати коханням поза часом? Якщо з точки зору психології, то, на мою думку, шлюб за добу, його успішність і гармонія буде залежати від того, який був попередній період знайомства і пізнання один одного. Пані Марина. Я згодна дійсно з паном Євгеном. Ну, хочу сказати, що найпопулярніший вік, якраз от те, що ви говорили, від 20 до 30 років. То, можливо, ті, хто 20 років, вони ще не усвідомлюють, що вони творять. Але є шанс. Є шанс. Отже, ми сьогодні говорили про кохання, про шлюб за добу. І чи може шлюб за добу стати коханням поза часом? Бажаю вам кохання поза часом. До зустрічі у темі дня.